Адміністративні послуги з виїздом додому. На Донеччині запрацював мобільний офіс ЦНАП для людей похилого віку та осіб, яким важко пересуватися. Першими його впроваджують у Лиманській об'єднаній громаді. Як обслуговують клієнтів, бачила Марія Сергієва. Адміністратор ЦНАПу вирушає у сусіднє село. В руках у жінки валіза. На неї чекає Марія Миколаївна. Стареньку забрали жити до себе діти. Вирішили прописати, але це стало проблемою. У 85-річної бабусі хворі ноги. Вона майже не виходить з дому. До реєстраційної установи їй не дістатися. Я не можу навіть в машину сама сісти. Мене можуть посадити, а оттуда не вилізу. Вже не... Не в состоянии сами себя обслуживать нигде. Вас вітає центр надання адмінпослуг Лиманської територіальної громади. Оформити прописку, не виходячи з дому, жінці допоможе та сама валіза. Це мобільний ЦНАП. Всередині сучасне устаткування. Планшет, принтер, сканер для ID-карток, інтернет-модем. Обладнання працює автономно. Усі конфіденційні дані захищені програмою. Якщо потрібні копії документів, то ми можемо одразу на місці вже зняти і навіть розпечатати. Є все необхідне в цьому маленькому чемоданчику для отримання услуг, які ми предоставляємо. Процедура триває 20 хвилин. Послуга безкоштовна, проте доступна не всім. Право на виїзне обслуговування треба підтвердити паспортом чи лікарняною довідкою, пояснюють спеціалісти. Людина, яка до нас звертається, яка повноважна звернутися, вона надає документ, який підтверджує, що ми маємо виїхати. Це люди старше 80 років, це люди, які мають інвалідність, тобто маломобільні люди, групи населення, а також люди, які тимчасово втратили мобільність. Мобільний кейс та програмне забезпечення придбали за підтримки західних партнерів. Транспортні витрати – за рахунок місцевого бюджету. Чиновники запевняють, попит на мобільні адміністративні послуги великий. У нас дуже багато інвалідів. У нас десь 32 інваліди, тільки яких колясочних. І таких дуже багато, десь більше 50. Є два престарілих вдома у нас, де лежать багато теж, яким теж, скоріше всього, понадобиться це обов'язково. От ця процедура. Від оформлення матеріальної допомоги до реєстрації землі. Доступнішими для мешканців регіону стали 112 видів послуг. Марія Сергієва, Максим Кривошенко, телеканал «Донбас».